сказати, що на який факультет подаєте документи? Далі в Голдін подаємо документи на факультет англійської мови, переклад. На державну чи на на стаціонарну? Але там ще буде. Скажіть, ласка, от як сьогодні, скільки вам довелося чекати на щоб подати документи? Документи, тобто подавали, як вам, як от сьогодні день розпочався? Так, сьогодні перший день розпочався, і ось ще перший день подати. Довго чекали, щоб в своїй черзі, щоб подати документи? Так, ще чекаємо, і непонятно, коли ще дочекаємося, чи дочекаємося в чергу. Тобто, документи подали, а зараз чекаєте лише на те, щоб перевірили, так? Так. Оригінали документи. Скільки вже часу чекаєте? Дві години, як мінімум. А скільки ще потрібно, відомо? Я думаю, що довго.